Всім, друзі, привіт і зі святами вас! Вже Пасха і треба їсти ковбаску. Бачу, рубрика 3 за 6 вам більш-менш сподобалась. І це значить, що сьогодні на свято буде другий випуск 3 за 6. Цікаві і дешеві товари для дому. Думаю, вони вам сподобаються, тому що мені, в принципі, сподобались всі три товара. І ними можна користуватись. Приємного перегляду! Перший у нас ось такий от маленький дешевенький зволожувач повітря. Він коштує $2. А якщо у нас три товари за 6, то зрозуміло, що він коштує 2. Виглядає це у нас отака, ось така от коробочка цікава. Я ще її не заряджав і не запускав. Всередині бачимо провід для зарядки, сама ємкість, яку наливаємо воду. І отака от плата, щось там вона робить, розпушує наше повітря. Значить, тут воно такий паз заходить. Раз і защелкнулося. Він не працює як зарядка, як повербанк той щось він накрутив. Він працює від повербанка. Ну і знову, якщо він працює від повербанка, то я так розумію, що через нього тут можна заряджати інший якийсь пристрій. Ну тобто, отримати живлення від повербанка на 2 пристрої. Наливаємо дистильовану воду. У мене в якості дистильованої води дождьова вода. Ага, дивіться, щось в мене ця штука не працює, не спрацювала зразу. Я розібрав, вийняв таку от цю штучку, піпочку, і бачу, що всередині тут така якби зволожена, ну, типу серветки, дуже жорстко змотаної. Тобто я розумію, що вона має спочатку намочитися, оця вся от серветка, і тоді вже буде розпилювач цей працювати. Так, ну тоді чекаємо якийсь час, і я вам вже покажу, коли він вже буде розпилювати. Тільки я закінчив говорити про те, що почекаємо, поки воно намокне, воно стало робити. Дивіться, раз запустили, і пар пішов. Такий маленький, круто. До речі, що я ще також скажу, що можна туди всередину капати якісь ароматизатори, скажімо там, якісь там каплі. Ну це вже хто цікавиться більше такими розпилювачами, то ви собі поцікавитесь. І у вас буде запах в кімнаті, якийсь цікавіший, скажімо так, і приємніший. Ну а поки що, дивіться, за $2 все працює на вигляд стильно, непогано, прикольно. Ну, рекомендую, якщо що. $2, 3 за 6 я брав, тобто, ну, огонь. Далі ми розглядаємо сумку. Але це не просто сумка, в якій носяться якісь товари з магазину, а це ось така цікава сумка для ваших речей. Для білизни, для рушників. Значить, маємо ось такий цікавий органайзер. Він великий, дійсно. І в нього можна спакувати все, що вам забажається. І так, зараз ми попробуємо спакувати наші що там, наволочки, рушники і тому подібне. Ну, в общем, зараз будемо бачити. Ми спакували сюди 7 великих банних рушників, і там ще наволочки, і простиня. Коротше, ми не рахували, все бачили, все те, що бачили, те і брали. Значить, воно легко все закривається, дивіться. Ну, звісно, воно, якщо його, знаєте, тако кидати, небережно ним користуватися, то воно порветься. А якщо ним акуратно користуватися, то прослужить такий органайзер вам довго. І дивіться, сюди ще можна, не знаю, 3-4, я думаю, рушники покласти, ну точно. От такий, за $2, я думаю, ну непоганий органайзер, через який можна подивитися, що у вас тут знаходиться. Знову ж, собачки тут, звісно, ну не ідеальні, але $2, ну, за $2 це нормально. Нормальний, непоганий органайзер. І сюди місця, ну тут дійсно ще місця трохи є, під декілька рушників. Такий органайзер можна скласти в шкаф, що я думаю, саме буде ідеально. І просто з шкафу вийняли, оп, подивилися, що у вас є, відкрили, вийняли, ну і користуєтесь. І поставили в шкаф назад. І третій товар у нас, це ось такий коректор для спини.
Поки що я ще його не протестував, звісно. Ну, просто поки що ось отакий коректор. Як ви бачите на картинці, для чого він, як його дівають. І, ну, зараз вдіну і спробую його налаштувати і покажу, як він працює. І так, переходимо до тестування цього коректора цікавого. Я вже попробував на голе тіло і скажу вам, що він трошки жме. Тобто на голе тіло нас не вийде. І так, він має в нас бути ось так ззаді. Потім ми оці лямки просовуємо тут в оці от пази і затягуємо. Я зараз зроблю його, як портфелик має бути. Так, ну, приблизно ось так має бути. Тобто, щоб ви його могли вдіти. І так, пробую вдівати, пробую вам показувати. Так, ось так ми вділи його. І тепер треба затягнути. Ну, звісно, зручніше буде, коли вам хтось буде допомагати, ніж ви будете самі. Так, вділи. Тепер беремо за ці лямки і максимально затягуємо себе. Раз, затягнули, раз, до вас і самі закріпили. Тобто ви собі самі маєте відрегулювати свою осанку. Тут липучки є. Так, я ще раз підтягую. Тобто ви стаєте рівно і підтягуєте його максимально ці лямки доверху. Ну от. І ось виходить, що ви собі відрегулювали вашу, ну, нормальну стійку без, ну, нагибу. Раз, навіть ще зараз можна підтягнути. О, ось так. Ні, трохи попускаю, щоб вам було зручно. О, ну ось так приблизно. Але в мене тут майка, краще, звісно, на футболку надягати, тому що тут вам буде терти об руки. І ось так можна ходити. Якщо ви захочете згорбитись, ну, в принципі, от дивіться, я захотів згорбитись, я згорбився. От. Але, ну, але воно трохи воно допомагає. Тобто, коли ви ходите рівно, мені так здається, що воно іменно працює, коли ви ходите рівно. Ось ви йдете, і вас, воно вам плечі, виходить, назад стягує і вирівнює вашу осанку. Ще раз трошки підтягую. О, ось так. Ну, тобто, якщо ви купите, ви тут маєте собі відрегулювати, як вам зручно, і тоді вже можна користуватися. Коли ходите рівно, воно працює більш-менш. Коли ви рівно не ходите, воно не працює. Ну і нахилятися воно також, ну, рукам дуже не дає, виходить, плечі розправити. Тобто, в принципі, вирок такий можна зробити, що просто цей коректор спини тримає ваші плечі зведеними назад і, виходить, цим самим вирівнює вашу осанку. Ну, що я можу сказати, як на $2 можна купити, можна попробувати. Спробувати, верніше. Ось. Ну, в принципі, $2, що ви хотіли. Якщо є проблеми, ну, купіть, подивіться, може вам буде зручно, не знаю. В принципі, штука, як мені здається, ну, така, більш-менш робоча, можна покористуватися. Я ходжу рівно, я не горблюсь, це я жінці замовив, так що буде пробувати. Всім, друзі, дякую за перегляд, ставте вподобайки, а також пишіть, сподобалось вам це відео і товари чи ні. Як на мене, самий спірний товар, звісно, це ось цей коректор осанки. Тому що провірити його, поки якби я особисто не дуже провіряв. Купляв жінці, вона щось поки не хоче ходити, тому що готується до паски. А, наприклад, ось цей кошик, чи сумка, скажімо так, бо це не кошик, ну, доволі непоганий. А також зволожувач повітря, як на мене, також доволі непоганий. Ну, я би туди, чесно, щось капнув якогось ароматизатору, щоб він не тільки розпилював, але й передавав якогось смаку. І, до речі, зараз бачу, тут є два в нього режима, я не сказав. Він пирскає, пирскає, пирскає і зупиняється, робить передишку. Потім обратно пирскає, зволожує. А є режим, коли він постійно пирскає, зволожує, скажімо так, коли він постійно працює. Ну, цікаво. Цікаві товари, сподобались? Обов'язково пишіть коментарі в відео. Я всім дуже дякую. Зі святами вас, з Паскою. Давайте їсти ковбаску якусь там. До побачення.